Всіх вітаю! З вами знову канадський Марк. Як бачите, ми знову повернулися в нашу колишню студію. Що відбулося? А відбулося те, що мій дідусь проживав в мене в бейсменті, і це була його кімната, і я не хотів, як то кажуть, йому мішати, тому я не знімав тут відео. А на горі в мене також була одна, друга кімната вільна для нього, але він не захотів там бути, він собі хотів бути в підвалі, тут в нього було повністю всі умови для нього, тому йому було тут зручно, але він же, на жаль, поїхав в Україну на батьківщину, доїхав, добрався, все добре, і я назад повернувся в свою студію. І хочу вам сказати перед тим, як ми почнемо. Як ви бачите, я буквально прийшов з роботи недавно, і вас, напевно, цікавить, ким ж я працюю. Я працював на складі 11,5 років, і це для вас, можна сказати, така маленька підсказка. Якщо вас дійсно цікавить, ким я працюю, то підписуйтесь на канал вже, бо коли буде 150 тисяч, я вам розповім, бо справді моя нова професія, моя нова робота дуже багато чого додасть до цього каналу. Але друзі, ще хочу відповісти своїм таким хейтерам, своїм таким критикам, тому що я дуже поважаю конструктивну критику і люблю конструктивну критику, але вже трошки аж забагато. Чесно, всі, хто пише, що я хайпую на якісь темах, чи я говорю якусь непровірену інформацію, дорогі мої друзі, я вам хочу відповісти, люди, які мене так сильно обожнюють, бо багато людей вже мене не люблять, і, на жаль, коли ви чогось добиваєтесь в житті і стаєте найбільшим україномовним каналом, індивідуальним україномовним каналом в Канаді, то появляються у вас люди, які не дуже сильно вас починають любити та починають хейтати та займатися різним сміттям. Я завжди перевіряю всю свою інформацію перед тим, як я її видаю. Я хочу тільки допомагати людям. І хайпувати не потрібно, коли вже є 127 тисяч підписників, тому що підписники самі говорять за те, хто я є, який це канал і яка в нас аудиторія. Я починав знизу, було дуже багато різних каналів, набагато більших від мене на той час, але чомусь ви вибрали мене. А знаєте, чому ви вибрали мене, дорогі мої друзі? Тому що я завжди розповідав щиро, так як воно є, і не боявся відкривати ніякі теми. Тому що багато людей не хочуть говорити про багато речей, але я розповідав так, як воно є, і за то мене поважають, і тому дуже багато людей мене підтримують. І завжди, якщо ви побачите в коментарях, дуже багато з вас мене підтримують, мені це дуже сильно приємно. Я вам щиро вдячний за все, що ви робите для мене. І мені дуже приємно, і шкода, що дуже багато людей чомусь звертають уваги, коли хейтери починають писати, багато ютуберів не можуть з тим, як то кажуть, нормально з тим всім змиритися, і тому вони не можуть продовжувати. А я продовжую, тому що я розумію, що я на правильному шляху. І більшості людей мене поважають, 98% людей ставлять подобайки до дислайків. І взагалі, аудиторія просто феноменальна і мені дуже приємно. Тому, друзі, я заради того, щоб працювати за вас, для вас і завжди, як обіцяв з перших своїх днів, надавати вам інформацію завжди, якщо щось є нове по Канаді. Чи не тільки по Канаді, ви від мене це почуєте. Сьогоднішня інформація дуже сильно важлива, тому що вона підтверджує те, що я розповідав і хотів розповісти нашим людям. Просто багато з наших не вірять чи думають, що це все розмови, що хтось займається якимось хайпом. Нікому цей хайп не потрібен, тому що я працюю, в мене є повноцінна робота, нормально оплачувана робота, і YouTube – це моє хобі, де я хочу допомагати вам, дорогі мої друзі. І 93% всіх українців, які перебувають зараз в Канаді, хочуть тут залишитися. І це, що я розповідав з самого початку і говорив вам, що більшості людей залишаться. Всі, хто захоче залишитися в Канаді, зможуть залишитися, тому що Канада – це прекрасна країна, і тут легко залишитися, якщо дійсно хотіти. А люди, які не хочуть або не можуть залишитися, вони покинуть Канаду. Але їх, на жаль, вже стає менше і менше, особливо в теперішній ситуації із тим, що відбувається в Європі і в Україні. І прем'єрка Альберти Деніел Сміт сьогодні заявила дуже таку, з одного боку, тривожну річ стосовно українців, а з іншого боку і позитивну, якщо їй вдасться цього добитися. Ну, в чому ж проблема? Деніел Сміт, прем'єрка Альберти, заявила, що в Альберті є дуже велика проблема з нестачею кваліфікованих працівників. Ми всі це знаємо, ми всі це прекрасно знаємо, що в медицині є дуже велика проблема, в будівельному секторі дуже велика проблема, та також в загальному, якщо рахувати навчальні заклади, теж людям не вистачає
конкретно працівників. І Деніел Сміт сказала, що вона отримала дуже неприємні новини та цифри з Отави, з парламенту канадського, з федерального уряду, на те, що федеральний уряд зменшує знову кількість можливостей, щоб отримати піар в Альберті в майбутньому. Минулого року це було трошки більше 10 тисяч, а цього року Альберті зменшили до 9700 з копійкою осіб. І Деніел Сміт заявила та сказала, що такі цифри, це є смішно, коли Альберті потрібні кваліфіковані роботи, працівники. Коли Альберта має зараз тільки багато українців, які чекають, щоб отримати permanent resident та допомагати розвивати економіку. І без людей Альберта не зможе розвивати економіку та не зможе зміцнювати свій фінансовий та економічні сектори. І вона сказала, що вона вже на даний момент послала назад відповідь федеральному уряду, в якій вона заявляє, що вона хоче 20 тисяч можливих місць задля того, щоб отримали люди піар, та специфічно додаткових 10 тисяч для українців тільки. Ви собі просто уявіть, наскільки приємно, що прем'єрка настільки поважає та підтримує наших українських біженців. Вона сказала, що українські біженці хороші, працьовиті, розумні та молодці люди, і вона не може зрозуміти, через який жах вони мусять проходити, і наша вся країна проходить. І це, що вона зараз зробила, тільки підніме дух всіх альбертійців, підніме дух людей, волонтерів знову, і які будуть підтримувати та допомагати українським біженцям тут в Альберті, щоб вони змогли тут залишитись. І вона заявила, що це просто для неї нерозумно, і вона не розуміє, як можна лімітувати зараз такий час людей, яким можна видавати буде піар. Особливо в кваліфікованих сферах, де потребуються люди просто на такі специфічні роботи та професії. І вони є, але уряд провінційний не може нічого робити фактично із-за того, що федеральний уряд ставить різний ліміт. Вон, друзі, в чому цікавинка. Тому я то говорив про те, що піар буде складніше отримати, і не всім вони будуть просто давати, і можливо ви подастеся в одному році, і треба буде чекати на наступний рік, щоб податися. Тому що українців 57 тисяч, а місць на даний момент якихось там 9700 чи 800, і це не тільки для українців, це в загальному для всіх іммігрантів, які зараз перебувають в Альберті. І Деніел Сміт, якщо їй вдасться це добитися, то буде тільки 10 тисяч для українців специфічно, і ще ви зможете мати додаткові можливості та місця. І це досить така приємна цифра, якщо б вона пішла від 10 тисяч до 30 тисяч місць для всіх людей, які будуть мати бажання отримати піар. І їх є аж 93%, дорогі мої друзі, дуже багато. Українці вже зрозуміли, і дійсно ті українці, які люблять Канаду, зрозуміли Канаду, їм подобається Канада, то вони тому тут тихенько собі сидять та розвивають свій бізнес, розвивають своє нове життя, починають своє нове життя, і просто про них мало хто говорить. Але їх набагато більше, ніж тих, хто, на жаль, хейтить Канаду. Я надію, що відеоролик вийшов крутий, цікавий, інформативний, як завжди. Посилання на офіційну сторінку буде, як завжди, в описі під відео. Ви собі можете піти перечитати. А я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.